Доброго вечора всім. Зараз ми у нічному клубі «Вінтаж», і біля мене знаходиться уже відомий хіп-хоп-виконавець, MC, DJ, бітмейкер G-Funk, якого ми знаємо як Олександр Малих. Доброго вечора, Сашко. Доброго вечора всім, хто нас зараз дивиться, хто слухає. Тобі, Олег, доброго вечора. Дивися, вже прийшло близько 2-3 місяців з останньої нашої зустрічі, як ми спілкувалися з тобою. Ти розказував про свої плани на майбутнє, про презентацію кліпу дебютного на трек «Мама». Розкажи в декількох словах, як це буде відбуватися. Сьогодні вже, до речі, розпочалася презентація, настав цей час, я дуже радий. Ми сьогодні маємо можливість стати свідками дійсно такого великого видовищної, такої, як для мене, дуже хорошої, приємної події. Я щойно повернувся з міста Івано-Франківська, там вже була презентація в Гранд Кафе для моїх друзів, їх там зібралось близько 100 чоловік. Скажу, що емоції вони просто переповнюють. Я настільки позитивно себе зараз почуваю, що я, тяжко підібрати навіть слова. Я, мабуть, відійду, можливо, за тиждень. А зараз я приїхав в нічний клуб «Вінтаж» для того, щоб показати ще в Калуші цю саме свою роботу, тому що у мене процес презентації ще не закінчується, він ще буде завтра і на протязі ще 4 днів. І я радий сьогодні буду це представити для всіх, щоб люди подивилися мою роботу, яку я готував півроку. Це досить великий термін, і на кінець-то вона сьогодні з'явиться в всіх очах, і сьогодні буде нічний клуб «Вінтаж», всі присутні побачать її вперше. Тобто враження тебе переповнюють після Франківська? Взагалі, дуже круто. Я надіюсь, що так буде в подальшому. Ну, Франківськ мене порадував. Дійсно, не очікував, що так буде. Планував, але розумію, що я навіть свої очікування ще й перевершив. Так що це дуже приємно. Для самого себе дуже приємно, що я зібрав тих людей, котрих я хотів, і побачили ті люди, на котрих я також був націлений. Так що дуже все класно пройшло. Сашко, розкажи, будь ласка, як проходила робота над кліпом? Де знімався кліп? Хто тобі допомагав? Знімався кліп, більшу частину я знімав взагалі у Львові, в місті Івано-Франківську також були деякі локації, але там дуже багато різних сцен і було задіяно маса людей просто і з міста Івано-Франківська, і з Львова, і друзів, і знайомих, і людей, котрі мене перший раз взагалі в житті бачили. Ось, тому зйомки проходили декілька місяців, складна була робота. Дуже складно чомусь відбувалося, як завжди буває в процесі роботи монтаж. На протязі практично півтора місяці ми все редагували, міняли, щось не підходило, заміна була, але в загальному в кінці кінців ми зробили ту роботу, яку я планував, і я подивився і сказав, це той продукт, який можна давати, це та саме частина роботи, яка мені сподобалась, і наче її можна давати людям і показувати для всіх, хто буде це бачити в подальшому і сьогодні в тому числі. Складно було, дійсно складно, але допомоги особливо від практично мінімальна була від друзів, від підтримка була від родини, від батьків, але розумію, що це мені саме основне було потрібно, тому що кліп про маму, він є особистий і це особиста тема, тому я хотів постаратися зробити так, щоб я це зробив сам, тому що вона є така специфічно, я би сказав, це тема, тому... Головне, що це все з душею. І... Так, я вклав. Постараюсь, до речі, сьогодні це також показати і надіюсь, що люди оцінять дійсно те, що я хотів презентувати стільки вже місяців і стільки часу над цим працював. А чому Львів? Чому саме Львів ти вибрав як локацію для зйомок кліпу? У Львові дуже цікава архітектура, дуже цікаві взагалі от самі от дійсно такі місця, де от картинка, будемо так говорити. Але плюс в мене ще є дуже великий такий, що моя мама навчалась у Львові, проводила дуже багато студентських років там і якось підв'язав оцю життєву таку життєву частину життя самого таку, роки підв'язав під саме Львів. Тому я вибрав, в принципі, Львів. Хоча є деякі, як я вже казав, Івано-Франківська локації. Мама Івано-Франківську була разів 10, мабуть. Ти працював дуже багато Франківською. Так, мабуть, Франківськ також попливав, тому що в мене багато друзів, знайомих, але в основному от я націлився на Львів, тому що це місто особливо для моєї мами було, і я розумію, що це місто таке більш прогресивніше, цікавіше. Принаймні, це щось нове, і хотіли щось експериментувати. Так.
Добре. Що ми сьогодні побачимо, крім кліпу? Що ти представиш, Калушану? Крім того, що буде вживу виконаний кліп, це все теж побачимо. Я готувався, підготувався. Надіюсь, що все прийде також на 100%, тому що я націлена на те, щоб донести дійсно людям ту інформацію, яку я хочу сьогодні подати. Крім того, я сьогодні запрошений гість не тільки презентації кліпу, я буду сьогодні виконувати свої ліричні композиції для людей закоханих, для тих, хто хоче просто відпочити в нічному клубі «Вінтаж», хто хоче просто розслабитись з коханими людьми, знайомими, з друзями, з подругами. І буде в мене сьогодні діджей-сет, R&B-сет, музика, якою я займаюся, тобто приємна атмосфера, тобто, щоб люди потанцювали і ще побачили мене не так хіп-хоп-артиста, як людину, яка от робить такі речі творчі, будемо так говорити, особисті, тому що слова і музика також мої, і крім, правда, кліпу про маму, сама пісня писалася, музика моїм другом, але слова також мої. Але сьогодні, ще кажу, буде діджей-сет, приємна, хороша, позитивна R&B-музика, і думаю, буде все класно. Ну, все побачимо. Не будемо зараз загадувати, але я надіюсь, що всім все сподобається. Дивися, сьогодні в тебе була презентація у Франківську, також зараз буде в Калуші, в твоєму рідному місті. Де ти надалі плануєш? Завтра я, мабуть, спати практично сьогодні не буду. Я так думаю. Ну, прям я думаю, що я не буду спати, тому ще не буде коли, дійсно, дуже багато роботи. Я завтра їду в місто Рахів, Закарпатську область, там у мене також буде презентація. Ми також вже готуємося, мене вже там чекають. Ось, приїхавши з Рахова в місто Івано-Франківську неділю, у мене буде в діджей-кафе, у караоке, в такому кафе, де також буде презентація мого кліпу. В понеділок буде окрема презентація для проєкту «Майдан», тому що я мав можливість два місяці... Ти їздив у Київ від франківської команди. Так, я два місяці мав можливість цим проєктом займатися, був навіть назначеним адміністратором міста Івано-Франківська, тому що виконував таку хорошу, приємну роль відповідальної людини, і мені дали таку, так би мовити, як на мене, досить відповідальну місію. Ось. І мене багато хто полюбив з майданцю. Там є різні, правда, люди різної вікової групи. Там немає ні по 30, ні по 20, є 15, і 17, тобто різні. Але я би хотів також для них це презентувати, тому що вони також по сьогоднішній день і на сьогоднішній день слухають мою творчість. Щодо того, неможливо навіть було представити, тому що вони мене не знали. І у вівторок буде остання презентація в нічному клубі «Ельдорадо» міста Івано-Франківську. Там також буде декілька моїх композицій, ну і сам кліп «Мама». І, думаю, з середи, четверга, я надіюсь, принаймні, на протязі наступного тижня, кліп вийде в мережі вже YouTube. Мережі. Так, тобто ВКонтакті, тобто де є можливість побачити то відео і де воно взагалі людьми буде переглядатись. Тобто все буде вже наступного тижня. Тобто у мене 5 днів такої... Плани грандіозні. Грандіозні, але 5 днів треба зробити такого процесу творчого, щоб були люди от якраз і тут, в Калуші, і в Івано-Франківську, і в місті Рахові були першими, а далі я вже буду показувати це для всіх. Так що скоро, хто не зможе, до речі, подивитися, бо різні обставини є, хтось не може, хтось не має можливості, тому що трошки далі від мене, бо в мене є друзі в різних містах України, то ближнім таким часом вже буде це все в інтернеті, так що буде можливість і подивитися в інтернеті. Я надіюсь, що також люди це оцінять. Сашко, презентація на дебютний кліп «Мама» в тебе проходить взагалі близько в 5 містах. 5 днів, насичений графік. Чи допомагають тобі керівники клубів чи адміністрація в проведенні твоїх заходів? І чи виникали якісь труднощі в тебе? Труднощі в процесі завжди, в принципі, вони є, бо це творчий процес, він має завжди так бути, це логічно. Але, ти знаєш, я дуже радий, що мені надала адміністрація того самого Івано-Франківська і нічного клубу «Вінтаж», де ми сьогодні є присутні, і завтра в Рахові, і в подальших днях також в Івано-Франківську, в нічних клубах. Я дуже радий, що вони зрозуміли, наскільки це, по-перше, важливо, а по-друге, я хочу донести максимально людям свою таку глобальну, не так будемо говорити, тему, як просто те, що все починається. Це дуже важлива тема, і я хотів, щоб мене підтримало. Було. Підтримка, до речі, є, я дуже радий, я дуже вдячний, до речі, всім, хто мені в цьому допоміг, посприяв.
Хоча, чесно кажучи, роботи було зроблено дуже багато і організаційної, і тому що на мене лягало дуже багато таких питань, які треба вирішити. Вирішували, допомагали мені друзі, знайомі люди, котрі зрозуміли, що я хотів донести. Це дуже для мене також важливо і підтримка ця. І, в принципі, всім подяку. В тому числі нічному клубу «Вінтаж», де ми сьогодні знаходимося, де я можу представити свою роботу в місті Калуші, в місті, в якому я родився. Місто, яке для мене є також особливим, тому що, незважаючи на те, що я в Івано-Франківську зараз дуже багато часу, це не означає, що це моє рідне місто. Я все рівно приїжджаю в Калуш, і я розумію, це є моє. Тобто я хотів також і тут це представити. Дуже радий, що мені дозволили це, зрозуміли мою тему. І я думаю, що це всім сподобається. Принаймні люди подумають, послухають і оцінять мою роботу. А взагалі, в загальному хотів би подякувати Богу за те, що маю можливість сидіти тут, маю можливість взагалі працювати, маю здоров'я ще на це. Не знаю, скільки буде мені вистачати, я стараюся з кожним днем себе налаштовувати тільки на хороший настрій, на позитив, на те, щоб йшла робота вперед. Батькам, своєму татові, своєму братові, всім своїм друзям, котрі мене знають, і колегам по роботі, їх незначима кількість, просто дуже багато. Я сьогодні, до речі, був свідком того, що відбувалося в місті Івано-Франківську. Я зібрав дуже багато якраз своїх друзів по житті, тобто які протягом багато років зі мною і співпрацюють, і навчалися. Тобто я дуже був сьогодні здивований, приємно. Тому всім їм велике дякую, тому що саме вони мені дають можливість далі їхати, йти вперед і не зупинятися. Чого бажаю, в принципі, всім. Головне, вперед до мети, вперед до зірок, і все буде класно. Ну що ж, публіка чекає вже з нетерпінням презентації, тому дякую, Сашко, ще на декілька хвилин. Вам також дякую. Авторська пісня, авторський кліп, звати чоловіка молодого Шурфан, мій добрий колега, мій добрий товариш, ваші обласки, Шурфанку! Славенькі обласки, іди сюди! Іди сюди, іди мене трусі, ваші обласки, Шурфанку! Людина, яка презентувала зараз свій кліп, сподіваюся, ви його зацінити, вам всім сподобається. Багато хто, можливо, вже чув дану пісню. Ну і зараз ви якраз маєте змогу вперше подивитися кліп на дану пісню. Перед цим хочу сказати, що завтра у нас мега якийсь танцор з Києва приїжджає, танці, які ще ніхто ніколи не бачив. Ось таке кіно. Далі я вам все розкажу. Ну і зараз мікрофончик, власне, автору пісні, автору... Ти автор кліпу, так? Я не знімав, а ти придумав. Окей. Всі добрий вечір, місті Кубинтаж, добрий вечір, Калуш, давайте попласкаємо собі. Всі, хто зліва і справа, якщо не зайняли свої місця, ми підходимо, збираємо своїх друзів, стараємось, щоб побільше було нас тих людей, котрі побачать мою роботу. Пісенька буде називатися «Мама». У мене сьогодні вже була презентація. Опа, о, класно. Все супер. Місті Івано-Франківського сьогодні друге презентує роботу цю тут. Хотілося б, щоб ви задумались, послухали. Пісня дуже важливою і запам'ятали дуже важливі слова, що батьки це святе і не забували про них ніколи. Це і все. Хорошого перегляду. Сідемося на екран. Знаєте, звернуться на дивися за всім, бачиш, за всім спостерігаєш. 89-й, я родився на цей світ, мамо, ти подарила мені життя, мені пригадую до дитинства. Твої настанови, як я пішов у садок, а потім у школу, і звідти знаходила час. Для мене ти бачиш, мені так важко, сьогодні постава, а пам'ятаєш на сітку. Всі свята, бо я тоді їх робив. Своїми руками ти раділа, тому що це побоя від сина, хоча я знаю для цього. І не просила, кожен день переживала, як я на навчанні, кому сьогодні я. Признаюся, кохані, та завжди ти не ставалось, як хотіло, зіколо ображалась. Інколи звернулись, кажуть, розумієш, коли втрачаєш, тепер ти скоро забою, лиш спостерігаєш. Мамо, ти назавжди в моєму серці. Мамо, моя душа до тебе рветься. Мамо, пробач за все, що не так. Знаєш, що часом розумієш, яке життя нас ма. Мамо, ти найліпніше для мене. Мамо, тепер забрав Бог та небо. Мамо, я тебе люблю, і я це цілому
світу повторю. Це просто як сон, котрий не забуду. Тебе немає, я досі не можу зараз забути. Те, що не обнімаш більше і не накажеш, що світ поряд на дорогу, де покажеш, серце пам'ятає кожну хвилину, кожну проведену з тобою нину. По житті було сильно, тепер вона собі. Я не забуду, як тримала завжди мені. І біг вперед, і не зупиняйся ніколи. Ще тільки, якщо хочеш, йдеш до перемоги. Знаєш, що ти бажала мені щастя. Та добра казала, що життєва дорога непроста. Оберігала мене, бо всіх можливих перешкод з неба їх було би кілька сот, а я не зумів від біди спасти. Чому все так сталося? Доля, скажи. Мамо, ти назавжди в моєму серці. Мамо, моя душа до тебе рветься. Мамо, пробачу все, що не так. Знаєш, і часом розумієш, яке життя на смак. Мамо, ти найбільше на мене. Мамо, тебе забрав те небо. Мамо, я тебе люблю, і я це цілому світу повторю. Прикладаю тебе на моє волосся, твою підтримку доля, що не відбулося. Знаєш, що завжди ідеально, я не був те, що ти мені говорила. Ігнорив, знайшов тебе сльози та смуток, не повернувши час. І то стежило додому, котра розлучила нас. Доля та Бог вирішили, що так краще. Та чому сьогодні скажи, Господи, нащо? Розриває світ нерозуміння, чому все так сталося. Твоє життя це не обірвалося, залишився я та брат, ось і все. Пам'ять про те, бо те любов наших серця живе, буде вічно, і поки будемо на землі на тебе, мамо, лунають всі ці рядки, твої останні слова. Сину, я тебе люблю, а я у відповідь тобі теж саме скажу. Мамо, ти назавжди в моєму серці. Мамо, моя душа до тебе рветься. Мамо, побачся все, що не так. Знаєш, що часом розумієш, яке життя на смак. Мамо, ти найбільше для мене. Мамо, тебе забрав Бог та небо. Мамо, я тебе люблю, і я це цілому світу повторю. Присвячується моїй мамі для всіх матерів на цій землі. Давай не будемо їх оберігати, цінити, шанувати, любити. Звісно, нікого не забувати, тому що вона є найрідніша на світі. І так мама любить нас, не буде любити вже більше ніхто. Задумайтеся над цими словами, дякую за те, що послухала, за те, що підтримали. І ж ти коментаж, чи вам дякую всім. Дякую. Подивимося своїх мамі, подякуємо подарунки за те, що ми з вами. Ну і невеличка романтична пауза у нас далі. Вернімося, можливо, сподобатися хлопчикам і дівчаткам. Сьогоднішки починаємо, ну і далі продовжуємо наш вечір. Ще раз дякуємо Жупанку. Жупан, ти супер, ти просто мій клас, я гордий, що я тебе знаю. Ну що ж, Сашко, закінчилась презентація твого кліпу. Які твої враження? Як публіка сприйняла те, що ти хотів до неї донести? Я думаю, що сприйняли адекватно, розумно. Можливо, я надіюся, що хтось замислився, підійшла до мене подруга. Я навіть бачу, як дівчина плакала. Плакала, вона розплакалась, вона розказала її свою життєву погану ситуацію, я сказав, що вона трималася. Мабуть, в житті так складається, що ми маємо переходити якісь такі бар'єри, складності, щоб для того, щоб стати сильнішим. Так мало значить бути як в моєму житті, так і, мабуть, у різних випадках, в різних випадках. Але я дуже вдячний, до речі, нічного клубу «Мінта» за те, що надав мені цю можливість, за те, що навіть ця маленька частина людей, котра сьогодні присутня, моїх друзів і людей, котрі мене, мабуть, сьогодні вперше бачать, послухала, оцінила і підтримала мене в цьому випадку. Я дуже радий і дуже дякую всім, хто мене послухав. Я зараз буду йти далі працювати, готуватись до діджейського сету. Я дуже всім дякую, дякую всім, хто мене слухає. І я буду надалі радувати всіми можливими приємними роботами для того, щоб на люди чули, оцінили мою творчість, яку я роблю дійсно до душі. І доношу, стараюсь доносити так, як в мене все йде від серця. Я дуже всім дякую. Канадському телебаченню, всім, хто нас зараз слухає, дуже вдячний. Я тобі щиро хочу подякувати. Дякую, що ти все-таки провів цю презентацію. Доніс до людей
те, що ти хотів донести. Цю суть, що мама дійсно це найдорожче в житті. Саме мама дає життя. До речі, да, як і всі рідні, знаю, що люди, яких треба любити, взагалі треба життя любити, яким воно не було складним, а воно дійсно складне. Життя нам дано не для того, щоб просто його перебували, відбували. Воно нам дано для того, щоб ми проходили різні ступені і хороші, і погані. Я би хотів, щоб люди побільше цінували кожну хвилину, оцінювали тих людей, які нас люблять, які нас оточують, тому що завтра може цього не повторитися. Тому я всім бажаю любити життя, любити і цінувати кожну хвилину на цій землі і не забувати саме основне, що ми живемо один раз. Це буде дуже круто. Я дуже ще раз дякую всім. Можливо, після твого кліпу людей, деяких людей, що тут були, хоча б зміниться світобачення. Я на це також надіюсь. Це моя, до речі, ціль в цьому. Дякую, Сашко. До зустрічі. Зараз біля мене знаходиться Влад Качинський, який вже на протязі декількох років працює у нічному клубі «Вінтаж». Влад, розкажи, будь ласка, чим тобі сподобалася презентація? Що, можливо, не сподобалося? Які в тебе враження? Ну, по-перше, хочу сказати, що завжди поважав талановитих творчих людей. Безумовно, безперечно, Жипан таким є. Я радий, що в моєму цеху серед моїх колег є отакі от люди, які так, займаються такими хорошими речами. Стосовно самого кліпу, один з небагатьох тих кліпів, після перегляду яких хочеться просто взяти в руки мобільний телефон, позвонити або написати мамі, мама, я тебе люблю. Ну, більше сказати немає чого. Ви самі бачили, як реагували люди. Деякі дівчатка плакали, деякі дівчата розчулені просто обнімали Джипанка, дякували за хорошу пісню, за хороший кліп. Я думаю, що це якраз найкраще виявляє оте все, оті всі враження людські від перегляду даного кліпу. Дякую, Влад. Я думаю, що час здоров'я. Добрий вечір, хлопці. Добрий вечір. Як ваші враження після презентації кліпу? Презентація кліпу була дуже вдалою, дуже хорошою. Це надзвичайно великі емоції принесло нам, принесло емоції суспільству. Адже коли помирає мама, то серце дуже... Це неможливо, в общем, передати ці емоції словами. Це дуже печально. Але я особливо за Олександра дуже радий, тому що він є моїм другом. І він дуже сильно передав всі свої емоції в кліп. І він зробив так, як потрібно показати людям. Насправді досить актуальна тема на сьогоднішній день, на наш час, так як багато молоді зараз забувають, наскільки батьки їм є дорогі, і вони просто не цінують своїх батьків так, як би мали насправді цінувати, так як батьки цінують нас. Тому Саша молодець, що зняв кліп на таку тему. До речі, сама зйомка, сам кліп досить чудово вийшло. Насправді на всі 100 просто величезний йому плюс. Це буде, можливо, це стане його великим проривом в його творчій роботі, в його творчій кар'єрі. Ну, тільки респект, тільки побажаємо йому удачі і побажаємо, щоб побільше було таких виконавців, які роблять кліпи на таку тему. Дуже раді, що він пишається своєю мамою і пам'ятає, що склав про неї таку гарну пісню і зняв кліп. Отже, потрібно цінувати своїх батьків. Все-таки це може бути останній день, коли ми їх бачимо або чуємо. Ніхто не знає, що буде завтра. We'll be right back.